Привіт усім нашим телеглядачам. Сподіваюсь, ви старанно навчалися і заслужили цю винагороду, аби подивитися телевізор та дізнатися декілька цікавих фактів про те, що є навколо нас. Сьогодні мені допомагає Аня у цій складній справі розповідати про все навколо, тому вітаємось. Привіт. Привіт. Ань, і одразу до тебе таке запитання, чи любиш ти гуляти в парку? Так. А що тобі більше за все подобається в парку? Можливо, там, я не знаю, дерева, якісь там котики, пташки, що літають? Тварини, пташки та жива природа. Да, дійсно, насправді дуже класно вийти ввечері, погуляти в парку, тим паче інколи, дуже часто, до речі, в парках є каруселі. Полюбляєш кататися на качелях? Так. А які тобі качелі найбільше подобаються? Каруселі та звичайні. Отак от навіть. Тому якщо у вас є в парку такі розваги, то можете обов'язково вийти погуляти, покататися на качелях, але обов'язково разом з дорослими, тому що качелі – це дуже така, знаєте, відповідальна справа. І від того вам дійсно стане легше, тому що класно погуляти, можна і відпочити, і якось трохи відволіктися від уроків, і від навчання, і від того всього, що вам потрібно вивчати, навчати і тому подібне. Ну, чесно, от я не знаю, я чомусь також полюбляю виходити в парк і погуляти просто, але мені подобається чомусь спостерігати за пташками. А мені за усім живим. Дійсно, тому що саме в парку можна побачити величезну кількість як пташок, як котиків, так і навіть собачок, яких вигулюють. До речі, бачила часто таку картину, коли вигулюють велетенську кучу собак. Ні. Ну, дуже часто бувають такі ситуації. Головне, що вони усі на повідках, і можна просто подивитися, розглянути, які існують собаки, та як взагалі їх там кличуть, як вони граються і тому подібне. Тому раджу вам, обов'язково після навчання можете завітати в парк, відпочити, або навпаки, спочатку зробити всі уроки. А, до речі, як краще, як ти радиш? Спочатку зробити уроки, потім піти погуляти, чи навпаки? Спочатку зробити уроки, а потім вже веселитися. Да, насправді, отака вам дієва порада, тому що, бачите, краще так робити. Я завжди робив навпаки, і від того там були певні складнощі у моїй школі з навчанням, тому що я дещо інколи не встигав вивчати уроки або потім просто висипатися. Тому насправді краще робіть так, як вам радить Аня. Ну а поки що будемо переходити до нашого відеосюжету і дивитися про парк «Зелене озеро». Привіт, малеча! Хочу вам сьогодні розповісти про надзвичайний парк під назвою «Зелене озеро». Знаходиться він у країні Австрія. Уявіть собі, 9 місяців на рік це чудове місце є парком, а 3 місяці – озером. Річ у тім, що парк «Зелене озеро» оточено горами, тому що весни його затоплює вода, рівень якої піднімається на 4-10 метрів, і воно перетворюється на дно озера. Тому всі дерева, лавочки та галявини тимчасово стають декораціями цього кришталевого чистого акваріума. А вже у серпні вода сходить, і в парку знову можуть приходити міські жителі, щоб відпочити. Таке природне явище називають одним із найгарніших у світі. Ось така дивовижа – малята. І от недаремно згадали про цуциків у парку. Якщо ви гуляєте, то обов'язково можна подивитися, які взагалі породи існують. Тому що насправді виходиш, отак подивишся, ага, ця собачка пішла, цю я знаю, це начебто такса, да? А потім розумієш, що ні, то не такса виявляється. Ну от саме для того ми вам і розповідаємо майже щодня про те, які породи кішок та собак існують. Зокрема, сьогодні будемо говорити про таку породу, як шелті. Ань, я думаю, ти знаєш, хто ця собачка і як вона виглядає. Так, це собачка дуже пушиста, та деякі вважають, що доглядати за шерстю шелті робота дуже хлопітна, да, складна. Бо вона їх дуже така пушиста. Да, насправді це така пухна, це такий пухнастий просто цуцик, якого, от розумієте, просто є собака, начебто погодував, вигуляв і все добре, вона тебе кохає. А тут ні, а тут інший випадок. Тут ще потрібно за цією собачкою якось постійно доглядати, якось її вичухувати, розчухувати. Ну і насправді це займає дуже-дуже багато часу та сил. А ти знаєш щось про характер цієї собачки чи ні? Так, якщо господар сидить і відпочиває біля телевізора, то собака бачить це і зразу сідає на диван і дивиться телевізор разом із господарем.
Тобто, насправді, навіть отака відданість до будь-якої справи. Уявіть собі, відпочиваєте ви, собака разом з вами приходить і починає дивитися телевізор. Щоправда, то трохи інше питання, це ревнощі до господаря до телевізора чи ні, тому що вона може просто дійсно дивитися телевізор, і їй цікаво, що там відбувається. Вона, по-друге, може дивитися на телевізор як на ворога, тому що вона думає, ага, телевізор – це ящик, починає дивитися на мого господаря, а господар дивиться на цей ящик, і відбуваються такі ревнощі, да, насправді. І, по-третє, вона просто боїться завадити, от знаєте, як хазяїну, тому що вона дивиться, що господар начебто сидить, такий зайнятий, щось там робить, щось там думає. І собака від того собі думає, добре, не буду його займати, краще відпочину разом із ним, а потім ми обов'язково пограємось. Ну от якось так виглядає оця вся картина, тому що ну, це такі варіанти, які можуть бути у поведінці цього песика. Тому просто зараз пропонуємо вам переглянути дещо більше інформації про собаку породи Шелті. Шелті – це справжня колі в мініатюрі. Спочатку цього собаку використовували при випасі худоби. Шелті ідеально справлялася навіть з великими стадами овець і при цьому ніколи не звертала уваги на суворі кліматичні умови. Сьогодні ж цей песик – справжній господар квартири чи будинка. Як правило, Шелті здатна з першого погляду підкорити усіх навколишніх. Її природна веселість, грайливість не можуть залишити байдужим будь-кого. А ще песик цієї породи може настільки чарівно демонструвати свої зуби, що створюється враження, ніби він посміхається. А деякі окремі цуценята навіть вміють умиватися лапою. Бачиш, які от дійсно такі цікавості є в природі, тому що ми казали про кицьку тойгер, яка може, чи орієнтальна, я вже навіть не пам'ятаю, яка з них може принести тобі м'ячика, пам'ятаєш? Це орієнтальна. Орієнтальна кицька може принести тобі м'ячика. Да, а тут ми бачимо, що собака породи Шелті може навпаки вмиватися лапою, що не характерно взагалі для собак, тому що собаки якось так, ну не дуже, ця риса їм притаманна насправді за собою слідкувати, і вони полюбляють просто гратися. Ну, будемо сподіватися, що сьогоднішня інформація була для вас дуже корисною, дуже цікавою. І ви обов'язково вивчаєте разом із нами усі породи собак. Для того, аби ви побачили якусь собачку на вулиці і могли розповісти, що то за собака, які в неї особливості і взагалі, як потрібно з нею гратися, чи навіть не потрібно з нею гратися. Ну, на сьогодні в нас все, і ми будемо з вами прощатися, але не надовго. Хай щастить! До побачення!